Друзі, з вас лайк і підписка, з нас ще більше крутого контенту і зіркових гостей. Ну і звісно, можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на сторінці каналу М1 у ютубчику. Ну, а почати випуск, друзі, сьогодні хочемо з гучних вітань, тому що своє 30-річчя святкує легендарний гурт «Океан Ельзи». І сьогодні маємо можливість особисто привітати з цим святом нашого першого гостя. Ну що ж, представляємо вам просто зараз в нашій студії Павло Гудімов, гітарист колективу з 94 по 2005 рік. Нічого не переплутав. Все так. По 2005 рік, все правильно. Про 2005 рік. Yes. Все. Ну, слухай, давно тебе не було в студії М1, тому ми надзвичайно раді тебе вітати. І приймає вітання до 30-річчя колективу. Дуже дякую. Ти, правда, причетний до нього 11 років з цього, тому з 11-річчя ми тебе не встигли привітати, тому приймай вітання вже з 30-річчям. Дякую. Я приймаю вітання, тому що це ювілей напряму пов'язаний з моїм певним таким ювілеєм, тому що гурт народився 12 жовтня. Угу. І 12 жовтня мій день народження. Вау! Клас! Тому завтра ти будеш святкувати день народження на сцені. Це так, забігаючи наперед. І сьогодні? І сьогодні. Сьогодні не буду святкувати, ще завтра буду святкувати. І у нас є традиція, 3 дні святкую день народження. І в неділю так само буду досвятковувати. День народження, кажуть, можна святкувати ще місяць далі, після цього. Це правда. Особливо, якщо подарунки приймати. Так, давайте розкажемо нашим глядачам, що насправді буде цілих 5 ювілейних концертів у Палаці спорту. Розкажи, а ти будеш приймати в них участь? Це ми вже зрозуміли. Чи в усіх концертах будеш приймати участь і як це взагалі буде відбуватися? Ну, по-перше, я виділив в своєму графіку тільки 3 дні. Це п'ятниця, субота, неділя для того, щоб... Бо день народження святкую 3 дні. Так, звісно, мені достатньо, тому що, я чесно скажу, ми з Славіком якраз зустрілися, поговорили. У мене зараз іде величезна робота по фестивалю «Львівський тиждень скульптури». І у мене от вчора 2 відкриття були, я приїжджаю, у нас наступні відкриття виставок. І, відповідно, 3 дні я чесно виділив, щоб привітати колег з «Океану Ельзи», щоб з'явитися на сцені Палацу спорту, заграти декілька пісень разом з Денисом і Славіком і згадати трошечки той час, як тобто ми на сцені створювали. Буде тільки ти, Славко Вакарчук і Денис Глінь. В цьому блоці, так, ми будемо виступати майже оригінальним складом, без Юрі Хусточки, який, на жаль, не приїхав. Він не може приїхати зараз. Ти маєш на увазі оригінальний склад, той, який засновував. Засновники, так. Золотий склад. Ну, до золотого, мені здається, і Дмитро Шуров також входить. Чому ні? Ну, тому що у вас ж була історія, коли ви зібралися золотим. Дмитро Шуров приєднався все-таки набагато пізніше. А ми говоримо зараз про той період і про ті роки, які ми працювали в 4. Так. І будемо виконувати ті пісні, які писали так само в наш перший 3-4-літній період. Але ви ж вже збиралися, до речі, повним складом, ось таким от золотим складом на Майдані Незалежності, так? Це було під час Революції Гідності, так. І після того ми збиралися на 20-ліття групи на Олімпійському. Також в якості сету, так? Ну, тобто, це був сет, звісно. Ну, як же ж, група існує зараз в іншому складі, тому ми з'являємося просто як гості, а далі група собі працює. Окей, як відчуття? От зараз, напевно ж, були репетиції, і зараз ще там продовжується підготовка, сьогодні перший концерт. Так. Які відчуття? Чи є оця от ностальгія, повертає тебе на 30 років тому? Як взагалі це відбувається? В мене таке бурхливе життя, що немає місця для ностальгії, але дійсно, дуже приємні відчуття. Все-таки я завжди кажу, що ми, ну скажімо, не просто музиканти, ми люди дуже близькі і рідні, тому що ми ціннісно співпали і зробили один з таких достатньо успішних і важливих гуртів для історії, напевно, української музики, принаймні для сучасної. Я не знаю, як буде через 50 років. Ну, не применшую, не применшую. І, власне, ми з Славіком дуже часто бачимося, тому що він заходить або до мене в Я-галерею, чи у Львові, чи в Києві. Плюс ми репетицію нашу проводили, вона і зараз от можна буде вже побачити, як ми проводили репетицію, буквально в Instagram, там, сторіс. Ми сиділи на фоні величезної скульптури Дениса Шиманського, така голова, яка дивиться на нас, і вдвох виконували, наприклад, пісню «Відпусти».
Слухай, от ти кажеш, що в тебе бурхливе життя. Давай трошки більше розкажемо нашим глядачам, тому що насправді не так багато інформації зараз з'являється про Павла Гудімова, скажімо так, в сфері шоу-бізнесу. Давай познайомимо, розкажемо, чим ти зараз займаєшся, які в тебе мистецькі, музичні проєкти. Ну, дуже дякую за запитання. 5 років тому я, після того, як створив виставку «Ангели», це була виставка, яку у Львівській національній галереї відвідало 37 тисяч відвідувачів, і це було за 2 всього місяці. А ця виставка дала мені величезне відчуття, що я маю повернутися до Львова, попрацювати там і відкрити філіал арт-центру і галереї, який вже з 2007-го є в Києві, у Львові. Ми поїхали командою, відкрили цей філіал, при тому в дуже цікавій старовинній квартирі австрійського періоду, це такий міні-палац на площі Петрушевича, на вулиці Роставелі, і запустили виставки сучасного мистецтва в тому старому інтер'єрі. Це мало дуже великий ефект, велике відвідування і так далі. Потім нас пандемія, потім нас війна, але ми не припиняємо і навіть цього року відкрили ще один філіал, який називається «Галерея Пентхаус». У Львові. Так, у Львові. Тому у нас тепер 3 арт-центри, і плюс я вам казав, що третій рік поспіль я курую фестиваль, який ми організовуємо спільно з містом і областю Львівською, який називається «Львівський тиждень скульптури», який викликає іноді не завжди сприйняття великої аудиторії, але це скульптури в місті, в музеях, в галереях, тобто скульптура як акцент на цьому виді мистецтва, яка за часи тоталітаризму і за часи виходу з тоталітаризму мала не дуже добру репутацію, тому що в більшості випадків передавала якісь замовлення пропагандистського характеру, а ми говоримо про скульптуру як творчість. Як мистецтво. Як мистецтво. Добре, я розумію, що це твоя тема зараз, ти в ній повністю заглиблений, можна говорити дуже довго. Але хотілося б знову ж таки повернутися до музичної теми. Чи можна буде, можливо, найближчим часом, як взагалі музика в твоєму житті зараз присутня? Тому що після завершення співпраці з «Океан Ельзи» у тебе була сольна кар'єра. Я пам'ятаю «Хітяру, коротка розмова», ну це був хіт. Записували на М1 кліп, який став рекордним. До речі, як зараз з музикою? Ти знаєш, музика прийшла в формат хобі, але от буквально 3 дні тому мав один цікавий концерт у Львові. До того я мав концерт з чеськими музикантами на фестивалі. Це було місяць тому. До того я виступав благодійно декілька разів. Тобто, в більшість випадків це не з бендом, але іноді ми збираємося якимось бендом імпровізованим. Наприклад, на Джимі Хендрікс паті ми грали Хендрікса, наприклад. Була презентація книжки «Все чітко» про Гадюкіних, там ми грали трошки Гадюкіних. І тим самим я поки що не займаюся своєю кар'єрою серйозно, але якщо запрошують десь пограти, я із задоволенням беру свою гітару, йду, включаю її там в комбік чи акустично і виконую пісні без всякого там шоу-бізнесового пафосу. Ми дякуємо тобі, цікаво, що ти сьогодні знайшов час і завітав до нас. Бажаємо кайфанути дійсно від виступів, від святкування ювілею гурту в Палаці спорту. І будемо чекати тебе ще до нас в гості. Дуже дякую. Друзі, з нами сьогодні був Павло Гудімов. І продовжуємо наше міністерство прем'єр на М1. Міністерство прем'єр знову в ефірі М1, друзі, і ми повертаємося не саменьки з Денисом Жупником, а ще й з прекрасною гостею, на яку ми давно чекали. Так, але від цього наша радість ще більша, тому що давно чекали. Юлія Нельсон у нас в гостях. Привіт, раді бачити. Слухай, дійсно, дуже давно не бачилися. Вітаємо в нашій студії. І ти прийшла не з пустими руками, а з прем'єрою свіженького відео, і не тільки, і ще й анонсом майбутнього повноцінного альбому. Можна вважати це перезавантаженням кар'єри? Ну, можна вважати і так. Я взагалі вважаю, що за останній час я здобула досвіду і написала цей альбом, тому що в ньому є практично всі ці кольори, які я просто в собі зіднала. Тому що я раніше вважаю, що коли ми там зайшли зараз на мою сторінку в Apple Music, там були такі ще незрілі, якісь навіть дитячі пісні. І деякі з них я сама писала, а деякі писали мені інші автори. Так. А в цей раз це просто вже повноцінна робота, де кожне слово моє. Виважене, прожите. У мене є моя команда, яка мені допомагає, з якою ми все разом пишемо. Я приношу там іноді просто демки на диктофон, а потім ми
з цього з'являється повноцінна музична композиція. Ну, заговорили про новий альбом, і дві пісні ти з нього вже представила, ми вже їх почули. І, по-перше, вони дуже різні, одна від одної відрізняються. А по-друге, мені здається, і ти вже також це сказала, вони реально відрізняються від твоєї, скажімо, ранньої творчості. Кардинально відрізняються. Так, то, від того, що було. А що тебе надихає на такі зміни? Ну, я не знаю, можливо, я зараз буду перераховувати, можливо, ти ще щось додаш. Війна, вона все, на дуже всіх нас вплинула. А статус молодої мами дуже сильно також вплинула. Що ще? Що ще? Я ж говорю, попередній досвід того, як я не могла навіть вважати себе справжнім музикантом, тому що, чесно кажучи, це було, ну, я не здобула повністю тоді освіту, тому що я навчалася в музичному коледжі, і я, ну, я його закінчила, але це було не дуже ретельно, тому що я почала їздити в Київ. І не віддавалася повністю навчання. Це було дуже-дуже зарано для мене, я була незрілою, а зараз я вважаю, що я все ж таки пройшла, я здобула вищу освіту, в мене були стосунки, і все-все-все це вплинуло на мене як на людину вперше і як на музиканта вдруге. Хочеться сказати, що навіть команда, яка зараз зі мною працює, тож якщо ми говоримо про кліп, який ми будемо сьогодні дивитися, «Свободу», це взагалі-то люди, з якими я дуже-дуже багато років знайома. Наприклад, наш режисер Ігор Царенко, ми знайомі десь 15, може навіть більше років. Тобто десь років з трьох, так? Дякую. Ми сьогодні тільки на радіо говорили, що ну я не я типу молодий артист, але ну не молодий вже. Це дуже смішно. Як то кажуть, 15 років починаючий артист. Да. Просто ми знайомі дуже багато років, але тільки зараз ми прийшли і зробили таку вже масштабну роботу. Я сьогодні дивилася наші бекстейджі, і я вважаю, що це ну прям щось таке дуже доросле. Слухай, а от ще перед тим, як обговорити сам кліп, хотілося запитати ще про пісню, тому що пісня «Свобода», вона якраз таки про, як ти кажеш, про позбавлення від минулого і пошуки саме цієї внутрішньої свободи. Це особиста історія? Це я завжди пишу про себе від першої особи. Да, і це дійсно про себе, тому що іноді я розумію, наприклад, я опинилася там, де мені не місце, але чому я там опинилася? І ця пісня стала для мене навіть терапевтичною, можна сказати, тому що я... Написана після роботи з психологом? Я працювала не дуже багато часу з ним, але мені здається, що коли ти пишеш взагалі, це дуже-дуже класна терапія. 100%. Ну, так. Пишеш або граєш, або ну, таке перевтілення таке відбувається. І це дійсно власний досвід, це дійсно те, що я сама пережила, і я з собою нібито помирилася. Клас. І ця сторона, нехай вони будуть в гармонії. Добре, давай про кліп трішки поговоримо. Давай. Він не надто складний по локаціях, там немає зміни локацій, все сконцентровано на тобі, на одній артисті, але навіть при цьому були якісь складнощі, правда ж? Були складнощі, тому що у нас продакшн, який робив для нас цю роботу, це Conan Rocks, я дуже-дуже-дуже їм вдячна за участь, і ми хотіли зробити в кінці цей дощ, щоб він був такий, як, ну, я не знаю, таке очищення, катарсис такий. В нас були складнощі з цим дощем, і потім, коли Ігор сказав на монтажі, я, напевно, його брати не буду, ці кадри, я говорю, боже, ну вони ж красиві. Він каже, вони технічно там не супер. Але ми все ж таки деякі кадри взяли, і просто це було, ми всі чекали, коли буде головне, цей дощ. Головне, що супер емоційно, так? Тому що там це просто, я вже танцювала, це був такий, типу, самий фінал. І я коли почула, що ми не будемо брати ці кадри, я заради така, нього все було. Будь ласочка, я там знайду, я знайду те, що прям класно. Але мені здається, що ми вибрали все ж таки дуже класні моменти, і ну вам судити, а вже ж, але мені подобається, наприклад. Зараз будемо судити. Перевіряти. Нельсон, «Свободу» просто зараз в Міністерстві прем'єр на М1.
Міністерство прем'єр знову в ефірі, і ми знову представляємо вам нашу гостю. Сьогодні Скайлер до нас завітала в Міністерство прем'єр. Привіт. Дуже рада бачити. Скучила вже за тобою. Я теж з вами дуже скучила. Де ходила? Матеріал новий збирала? Так, матеріалу зараз буде просто безліч, я буду до вас приходити кожні два тижні. Вау! О, ну, слухай, нам це подобається. Збирала, ти дуже правильно підмітила, тому що назбирала лілій і прийшла до нас сюди, принесла. Ну, майже так. Але дивись, слухай, лілії випускає як так. А потім так. Через кілька місяців випускаєш ти лілії. Це найпопулярніша квітка серед артистів? Ще зараз лілея вийшла. Лілея? У тебе? Ні, до військовки, якщо я не помиляюсь. Але насправді це все просто випадковість, бо пісня «Лілія» в мене вже лежала десь місяців 6-7 і ще до того, як випустив «Тік-так». Я думаю, що це просто зараз якесь таке популярне слово, яке дуже класно рамується. Скоро ще дівчат почнуть називати «Лілями» масово, як «Злата» була, а тепер будуть «Лілі», так? Так, можливо, так. Так, і взагалі лілій, як і будь-яких інших квітів, для дівчат забагато не буває. Так. Це по-перше. Пісня. Але вони не дуже, до речі. Вони мені вчора подарували лілії і сказали, подивись, про що ти співаєш. Бо це треба слухати, а не нюхати. От в чому прикол. Це взагалі, класний девіз по життю. Слухати, а не нюхати. А не нюхати, Танечка. Вчасно зіскочила. Розкажи нам, пісня про першу закоханість, так? Так. Ще про закоханість з першого погляду. З першого погляду, по перші почуття. У тебе таке було? Ну, колись було. Ну, прям з першого погляду отак от закохатися. З першого погляду. Побачила і така, хочу моє. Ну, може так, але це можна не закохатися. Ну, можна. Може і так, да, просто? Може і просто хочу. Хочу. І далі немає ніякого. Ну, слухай, ну ти коли писала цю пісню, ти саме з такими думками? Давайте так, я її писала не сама, це спочатку була пісня автора. Чекай, не сама, може не треба, бо там як зараз підуть подробиці? Ні, це автор Дмитро Каліш. А, да. Все, окей, і продовжую. Я придбала цю пісню, а потім написала до неї свої куплети. Ага. От, тому це пісня в співавторстві. От я написала саме, придбала її, тому що коли почула, захотіла закохатись так само, як в цій пісні оспівується кохання. А, от потім так вже можна. До цього написала. Знаєш, пісні бувають пророчими, особливо так, для я дуже хочу, щоб так було. Ти на це розраховуєш, так? Так. Все, досить, я сказала, досить співати, і мені треба 3 дні, щоб забути його. Треба співати про кохання. Скоро ще доживати всім. Слухай, ну там в кліпі є актор. Хлопець, так, трошечки. Який так на тебе дивиться, прям дуже пристрасно. Ну, а можливо, під час цього він уявляє тебе? Можливо, не знаю, я не питала. А хто це, що це за хлопець взагалі? Це розкажи просто, музикант, просто музикант, запрошений актор в мій кліп. Для мене в кліпі він ніби обумовлює музикою кохання. Угу. Його гра на гітарі для мене як символ кохання в кліпі. Але нічого там, ніяких... А ти знаєш, що вже почепилися і до твого образу, і деякі вже пишуть, що ти там була у весільній сукні. Так, кажуть, що на наречену схоже. Ну? Але я там як квіточка, просто в білій сукні. Буде яка дівчинка мила, ти подивися, не можу нервуватися. А ще я, до речі, особисто раджу подивитися у Скайлер на сторінці в Інстаграмі, як вона робить огляд свого кліпу, це дуже смішно. Слухай, насправді дуже органічно, дуже класно, акторськи класно зроблено. Я не знаю, чи ти репетирувала це, чи це просто експромт. Але це дійсно було дуже круто. Дякую. А чого вирішили знімати на природі? Таке єднання з природою зробити? Тому що скоро холодно. Ви хотіли зловити момент, так? Трошечки зловити природу, бо скоро почнуться всі ці кліпи в павільйонах. Вже буде не так цікаво. Але насправді, тому що пісня про кохання, пісня про квітку, яка символізує кохання, дуже хотілося і з природою, і об'єднатися саме у відеороботі, і показати оцей вайб легкої літньо-осінньої атмосфери, де зароджується, можливо, перше кохання. Давайте зараз об'єднаємося з твоїм кліпом, з нашими глядачами і слухачами, там, де ти єднаєшся з природою. Так. Просто зараз у Міністерстві прем'єр Скайлер. Скайлер! Скайлер! Лілії! Була щойно у нас прем'єр. Бачите, у мене рот навіть перестав працювати. Скайлер! Скайлер! Йоханссон, що відбувається? Я хотіла сказати, Скайлер вийшла таки заміж по цьому відео. Тому що я тепер буду на стороні жовтої преси і казати, що ти все-таки в весільній сукні. Ну, ладно. Але це ж класно. От ми обговорювали, поки дивилися, що це реально перший крок до зустрічі справжнього великого кохання. Можливо, так і є. Будемо говорити
давайте зараз про деякі моменти з кліпу, тому що, знову ж таки, повертаючись до огляду, який ти зробила в інстаграмі своєму, мені сподобалось, як ти перематувала на те, щоб люди подивилися, які там пташки, голуби, дивися, дивися, вони літають, потім казаки, сукню, до речі, про яку ми щойно говорили. Ми побачили дійсно, що сукня була куплена спеціально для кліпу, все, ми оцінили, все добре. Питання, можливо, ти візьмеш за традицією робити таке промо для своїх відео? Можливо, а чого ні? Прикольно. Це дуже круто. Реально класно. Огляд кліпу. А які в тебе ще свої найулюбленіші моменти в цьому кліпі? Щось з ротом танчили. Щось з ротом прям серйозно. Ну там, де пташки летять, це ми їх ганяли спеціально. Ага, так? Тобто була спеціальна людина? Та погін? Режисер називається така людина. Реально, там постійно чомусь збирали птахи, і дуже смішно, є на бекстейджі, де режисер біжить за ними, щоб вони летіли. Слухай, дуже класна робота. Я так в дитинстві робив, але просто, не за гроші, знаєш, а тут тобі ще за це й платять. В кадр, так. Але ще дуже класне було потім наступне промо, це там, де ти танцюєш з татом. Так. Під цю пісню. Так. Дуже красиве, не знаю, ну чуйне. Можливо, дякую. Можливо, це до мене приїхали батьки. Угу. Дуже рідко приїжджають, але дуже радію, коли вони приїжджають. І якраз на прем'єру пісні. І ми дійсно просто, це було дуже спонтанно. Сиділи в машині, і я кажу, пап, давай потанцюємо з тобою. І поставили телефон, і він просто мене запросив на повільний танець і потанцював зі мною. Слухай, ну а батьки... Батьки, вони є твоїми найбільшими фанатами, напевно? Так. Я думаю, ним, так. Ти їм першим мене цілаєш релізи послухати пісні? Завжди. І вже готові пісні, і демки, і просто диктофон. Мама, дивись, я там придумала таке-таке. Ну, а стосовно критики, можливо, вони також інколи звісно, можуть сказати? Звісно, в мене сказати. Мама. Мама стосовно найголовніше, чого? Зовнішнього вигляду, так? Всього, всього. Найголовніший критик, продюсер мій, якого я боюся найбільше, якщо чесно. Вона, ну, а на рахунок чого мама тут може? Тут волосся не так тебе лежало. Там ти могла... Тут треба по-накшому заспівати. Тут зведення переробіть, що ще? Короче, а тато не каже? Доця, ну можна було б, звісно, і одітися трохи побільше, так? Ні-ні-ні, взагалі. В мене мама постійно поки каже, трошки роздягнися. Треба нареченого шукати. Доця, вже пора, да? І тато так само каже, нормально, зв'язда можна. Тобто він до цього ставиться по-правильному. Так, каже, знали, що зіринку вирощували? Так, звісно, ну саме Денису. Переходимо до наступної гарячої теми. Ти знаєш, що нам, ведучим, це завжди цікаво. Давай. Тема Євробачення. Почали приймати заявки на Євробачення. І тому, ну, у кого, як не у тебе, спитати, чи подала ти заявку, чи плануєш подавати, і взагалі, які у тебе Ні, стосунки це, з нас відбором? Ні, взагалі не інтрига, я не планую цьому році подавати. А якщо відмінять голосування в Дії? Та ні, взагалі, просто цього року буду точно сконцентрована на сольних релізах, на колабораціях, точно не на конкурсі. Я цього року не хочу. Досить. Минулого року в тебе емоції прям били через край під час Євробачення, всіх цих турів, там, відборів, зйомок. Ти, напевно, на це витратила занадто багато енергії. Так, то мені треба або трішки відпочити і підготуватися, можливо, на наступні роки. Хоча я поки що взагалі не зарікаюся, поки що не хочу. І на наступний рік не хочу. От, але, можливо, мені якась прийде пісня, до мене отак завітає в мою душу, що я зрозумію, що хочу, щоб це почули в Європі, від України. Ну, і зрештою, тоді конкурс, він тільки тут, в Україні, такий, ну, виглядає так, як конкурс. Так, а так. Поїздка на саме Євробачення – це вже не зовсім про конкурс. Так, це так про... звісно. Але поки що не збираюся. Угу. Навіть, мене навіть немає зараз би пісні, з якої б я хотіла поїхати. Дивись, якщо на Євробачення, треба дуже серйозно готуватися, готувати пісню величезною командою, подавати заявки, там, образи, все інше, продумувати дуже всього багато, витрачати багато енергії і емоцій на це важко, так? То, щоб прийти до нас в Міністерство прем'єри, всього цього робити не треба. Просто пишеш пісеньку, знімаєш кліпчик Ні, і приходиш. Це завжди теж... будемо тебе раді бачити. Це теж інколи дуже здається, що на Євробачення поїхати трошки легше, бо треба зняти відео, треба купити казаки, треба купити сукню, треба голубів поганяти, там потанцювати, це ж так, теж непросто. Теж не Але просто. Танечка мала на увазі, що ми тебе завжди раді бачити. Я вас теж. І завжди з нетерпінням тебе чекаємо з новими роботами. Дякую. Дякуємо тобі. Це була Скайлер сьогодні у нас в гостях в Міністерстві прем'єр. А на сьогодні, Танечка, що, прем'єри все закінчилися. Але наступного тижня обіцяємо повернутися до вас зі свіженькими прем'єрами, крутими зірковими гостями. Загалом буде кайфово, як завжди. Може, і Скайлер буде з нами. Хто знає? Може, гарного вечора вам, друзі. Па-па.
Друзі, з вас лайки, підписка, а з нас ще більше крутого контенту і зіркових гостей. Ну і можете ще натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на сторінці каналу М1 у YouTube.